Євангелія на щодень, 4 травня, Йоанна 6, 40-44. Така бо воля мого Отця, щоб кожен, хто Сина бачить і вірить в Нього, жив життям вічним, і щоб я воскресив Його останнього дня. І обурились юдеї на Нього, що сказав був, я хліб, який з неба зійшов, і говорили, чи то не Ісус, син Йосифів, що його батька, матір ми знаємо? Як же він тепер твердить, я зійшов з неба? А Ісус їм у відповідь, не ремствуйте між собою. Ніхто не спроможе прийти до мене, коли отець, який послав мене, не приведе його, і я воскрешу його останнього дня. Вони не заперечували, що Ісус є хлібом. Вони їли, його слухаючи, що він їм говорив, і жадібно чекаючи чудес, які він робив для них, вони бачили, що він бере і дає їм усього себе, що він доступний як хліб, його запал до допомоги був добре відомий, проте вони почали ремствувати через слова Ісуса про його сходження з неба. Для них він був просто сином Йосифа. Ними оволоділи ревнощі, які швидко переросли в ненависть до нього. Вони не зрозуміли Ісуса, мали про нього поверхове знання, яке випливало лише з власного розуму, без просвітлення з неба. Чого ж ми самі повинні прагнути, ремствувати чи просити благодаті розуміння? Виключно останнього. Господи, прошу Тебе благодати розуміння того, чого не розумію.